В Одесі почубилося через радянське свято. Активіст російського руху в Україні, відомий своїми антиукраїнськими поглядами Морис Ібрагім, зібрав пенсіонерів, аби ті відсвяткували День радянської армії. Автобус із шанувальниками радянського минулого, з георгіївськими стрічками, що прямував до Алеї Слави, зупинили одеські активісти. Це пенсіонерам не сподобалося, вдалися до кулаків. Бидло! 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 Руки приберіть! Приберіть руки! Руки приберіть! Це так одеські пенсіонери реагують на місцевого активіста Сергія Стерненка. Він намагається дізнатися, куди вони їдуть із георгіївськими стрічками. Ми заказали цей автобус для нашого праздника. Що ви святкувати зібрались? Скажіть, будь ласка. День защитника Отечества. Я 30 років віддав цій защиті Отечества. Знаєте, що сьогодні війна в Україні? Ету війну затіяв президент ваш, Турчина. А Путін? Да. І не Путін. Зібрав людей та організував автобуса Морис Ібрагім. Він ватажок одеського антимайдану, учасник телемостів з Москвою та постійний спікер російських каналів. Це федералізація, це російський язик. От ці питання, які ми постійно повинні пам'ятати, і за які ми постійно повинні говорити. От із-за того, що вони цього не хочуть, вони проти нас і ведуть війну. Сьогодні, каже Морис, в них лише шляхетні наміри. Сьогодні день защитника Отечества. Ми повинні зібратися возле Алеї Слави, возложити цвітів, поздравити ветеранів і офіцерів з цим днем. Урешті, після з'ясувань, автобус нікуди не поїхав. Та Алеї Слави охочі відзначити День радянської армії таки дісталися. Іде війна народна, священна війна. Поспівавши, люди з гвоздиками охоче спілкуються. Як сюди сказали тобі? Продався Америці, проти України. До 14-го року ми жили щасливо. Ми жили щасливо в одній країні. Да краще, ніж це. Янукович предатель. Предатель Янукович. Но жили-то краще, ніж з вашими вот этими уродами. У розпал мітингу в поліцію дзвінок. Пар Шевченка, де Алея Слави, заміновано. Правоохоронці оточують сквер і починають пошуки вибухівки. Та охочих помітингувати потенційна загроза не лякає. Підступи до самого парка Шевченка теж частково заблоковані, але, як ми бачимо, шанувальники Мордора, вони все-таки сюди пролізли. Помітингувавши трохи, усі розійшлися миром. У поліції повідомили, бомби в парку так і не знайшли. Юлія Афанасьєва, Євген Рєпінько, програма «Вікна СТБ».